Ми всі знаємо, що таке пісочне печиво. Ми в дитинстві всі готували пісочне печиво. Але чи поєднували ми пшеничне борошно разом з кукурудзяним борошном для того, щоб зробити дуже прикольне пісочне печиво для наших виргунів? Чи розводили ми дріжджі в сметані? Я певен, що цього ми не робили. Отож, для справжніх виргунів нам потрібно два види борошна, і нам потрібна сметана і дріжджі. Отож, з самого початку я буду робити звичайне пісочне тісто. Для цього поєдную пшеничне і кукурудзяне борошно. Додаємо цукор і дрібку солі, бо без цього неможливо зробити пісочне печиво. А далі візьмемо 200 грамів вершкового масла і гарно-гарно натремо до нашої суміші борошон. Тепер одне яйце і ретельно все вимішуємо. Нам потрібно зробити так, щоб вийшла така дрібна і гарна крихта. І руками ти відчуваєш ось ці зернятка кукурудзяного борошна. Як на мене, це супер круто. Ось вийшла така прекрасна крихта. Далі сметана. Приблизно 200 грамів або один стакан. Дріжджі. Одна пачка. Гарно розмішаємо, ретельно. Почекаємо 5 хвилин для того, щоб дріжджі трішки активізувалися, і додамо це все до нашої суміші. Тепер все ретельно вимішуємо і лишимо на 1 годину для того, щоб дріжджі зробили свою роботу і підняли тісто. Тісто піднялося, але що важливо розуміти, що воно не таке пухке, як зазвичай. По тій причині, що тут є кукурудзяне борошно, і воно не таке легке, як пшеничне. Тому тісто має свою незвичайну структуру. Подивіться. Зараз формуємо 1 велику кулю і будемо розкочувати. Нам потрібно зробити гарний пласт, щоб приблизно вийшло 15 виргунів. Розкатали такий великий пласт. Тісто дуже еластичне, і з ним працювати одна насолода. Зараз я ділю на 8 частин. Спочатку ось так, а потім ще ось так. І те саме робимо з іншим тістом. Але ж без начинки нічого не буде, тому я візьму і поєднаю абрикосове варення разом з маком. А тепер час для кулінарних експериментів. Найоригінальнішим компонентом моєї страви буде томатна паста. Насичена паста із стиглих помідорів надасть моєму десерту яскравого кольору та неповторного смаку. І тепер треба все ретельно і гарно змішати. Можливо, вам здасться, що, як завжди, дивнуватий мікс. Але насправді нічого дивного. Кислий і солодкий смак. Відправляємо до духовки. Температура 180 градусів на 25-30 хвилин. Ось такі прабатьки рогаликів, які були в Україні спокону віків. Вергуни! Трішки цукрової пудри. Це вже забаганка моя для того, щоб воно гарно виглядало. За бажанням можна додати ще апельсинової або лимонної цедри. Ну це вже буде просто найвищий пілотаж. А тепер давайте подивимось, як ви куштували цю страву у мене в ресторані. Мені дуже цікаво, як українці оцінять автентичну кухню. Тому усі страви на тиждень я додав до меню свого ресторану. Кожен відвідувач мав змогу їх скуштувати і зробити відгук. Невероятный, потрясающий вкус хрустящего теста, очень тонкий аромат джема, который внутри. По пятибалльной шкале однозначно 5. 6. По пятибалльной шкале мне поставили 5. Я бы хотел 6, конечно.
потому что это блюдо позволило вам, повторюсь, погрузиться в детство и вспомнить аромат того, что готовила бабушка. Очень вкусно, изысканно, ярко. Так как я ценитель сладкого, мне безумно все понравилось. Ну, знаєте, коли ти готуєш ще солоденьке, якщо ти солоденьке готуєш ще ось так правильно, то хіба це може не сподобатись? Солодке, значить, подобається. Не солодке, не подобається. Понравився джем булочки. Він був невероятно вкусним. Джем був невероятно. Мені булка не дуже понравилась. Ну, я думаю, що це представниця за здорове харчування. Я приймаю, розумію, але ж булка божественна. Я бы поменяла это тесто на слоеное, потому что оно мне больше по вкусу. Я бы сказала, это какой-то гастрономичный экстаз. Еще так про мои пиріжечки никто не говорил. Тому що дуже незвичайна всередині начинка. Я думала, що це щось екзотичне, можливо, ківі, але, як виявилось, це звичайний абрикосовий джем. Нагадало смак дитинства, пиріжок, який робила бабуся, але, скажу чесно, це смачніше. Воу, мені вдалося зробити смачніше пиріжок, ніж у бабусі. Фух, ну тепер я життя прожив не дарма. Але на цьому я не зупинюсь, тому що я буду далі шукати українські рецепти для того, щоб відроджувати нашу прекрасну кухню. Отож, давайте разом пізнавати Україну на смак. Стиглі томати ми перетворили на пасту чумак. Чумак – найпомідорніша томатна паста.